Українці, українки, усі наші захисники і захисниці. Вночі 5 липня майже по всій території нашої держави була оголошена повітряна тривога. До цього в столиці і в деяких областях тривоги не було вже певний час, і дехто почувався навіть особливо тривожно через таку незвичну тишу. Щось додумував, чогось боявся, шукав якихось пояснень, ніби окупанти до чогось готуються. Насправді не варто себе накручувати, не варто шукати логіку в діях терористів. Російська армія не робить ніяких пауз. У неї одне завдання – забрати життя у народу, залякати людей, щоб навіть кілька днів без повітряної тривоги вже відчувалося як частина терору. І от сьогодні ввечері Київ та знов майже вся Україна з повітряною тривогою. На цю годину є удари по Хмельниччині, жертви, поранені, зараз уточнюються. Наше з вами завдання – триматися, берегти себе, в тому числі берегти свої емоції, максимально допомагати обороні країни, захищати державу, скільки буде потрібно для нашої перемоги. Окупанти знову били по Сумщині, по Миколаєву і області, по Дніпропетровщині. Частину ракет вдалося збити нашим протиповітряним силам. І ми жодного дня не скорочували і не будемо скорочувати нашу дипломатичну активність, щоб отримати для України сучасні і достатні протиракетні системи. Це завдання максимум для нашої держави вже цього року – дати базову безпеку для українців, базовий захист від ракетних ударів. Але виконання цього завдання залежить не лише від нас, а й від розуміння партнерами наших фундаментальних потреб. Говорив сьогодні з прем'єр-міністром Британії Борисом Джонсоном. Подякував йому за розширення безпекової допомоги нашій державі ще на 100 мільйонів фунтів. Це на додачу до пакету оборонної підтримки на 1 мільярд фунтів, про який було оголошено нещодавно. Це дуже відчутна допомога для нас. Обговорили також з Борисом систему гарантій безпеки для України, яку ми розробляємо, яка має працювати довгостроково для наших людей. Взяв участь разом з президентками Молдови і Греції у форматі спеціальної конференції видання The Economist. Це вже 26-й такий щорічний захід, і цьогоріч на ньому Україна і безпека, звичайно, були головними словами. Для чого нам це потрібно? Наша держава потребує вже зараз визначеності з безпековим простором. Ми працюємо дуже активно над тим, щоб усі наші партнери і в Європі, і на інших континентах розуміли наше бачення безпекових гарантій. Сьогодні ж підбивали підсумки 2 місяців роботи державної благодійної платформи United24. За цей час, завдяки участі людей з десятків країн, вдалося зібрати на потреби України більше 2 мільярдів гривень. Це не тільки допомога нашим оборонцям, але й внески на розмінування, на гуманітарні потреби. Я особисто подякував за приєднання до роботи United24 в якості амбасадора Лієву Шрайберу, дуже відомому актору. Він співзасновник доброчинної організації Blue Check, яка профінансувала програми з психологічної підтримки і евакуації понад 20 тисяч дітей-сиріт з інтернатів та дитячих будинків Харківської, Дніпропетровської, Чернігівської, Одеської областей. Організація Лієва допомагає і родинам переселенців у Львові. Тепер він разом з Андрієм Шевченком, з Еліною Світоліною працюватиме на гуманітарному напрямку. І ще одне дуже важливе. Сьогодні в суспільстві було багато суперечок щодо рішення Генштабу Збройних сил України про затвердження порядку отримання якихось дозволів для військовозобов'язаних, призовників і резервистів. Я бачу, що є різні оцінки такого рішення, є нерозуміння і навіть обурення в суспільстві. Я доручив міністру оборони, начальнику Генерального штабу, головнокомандуючому Збройних сил доповісти мені всі деталі під час завтрашнього чергового засідання Ставки Верховного Головнокомандуючого. Одним з пунктів порядку денного. Я обіцяю народу з цим розібратися. І прошу надалі Генеральний штаб не ухвалювати без мене подібних рішень. Слава Україні!